Це книга про творчий та життєвий шлях закарпатського художника Павла Бедзіра. Над нею працювали не один рік багато авторів та колег по цеху. У виданні зібрали картини самого художника та інших митців краю. Така особистість, яка відіграла дуже важливу роль в мистецтві Закарпаття, у новаторстві, в такому авангардному підході в мистецтві, мала велике дуже значення для нас. Павло Бедзір народився на Тячівщині в селі Калини. Після навчання брав участь у різноманітних виставках. А у 1994 та 95 роках Ужгород та Будапешт побачили його персональні виставки. Художник удостоєний премії Бокшия та Ерделі. Для багатьох сучасних митців Павло Бедзір став вчителем. Інтуїція в молоді роки працює дуже добре. Кажуть, що то така геніальність молодості існує. І ця інтуїція веде туди, куди треба. Ну і привела вона і мене, і Ковача, і багатьох інших привела до Павла Бедзера. Були такі люди, що підхоплювали його якісь там вигуки про хворобу Леніна або щось таке, і потім на п'яну голову КХ це вигукувало, потім ними органи цікавилися. А два роки тому закарпатський митець очолив список авангардистів області у київському виданні про митців-шістдесятників. Дивно, що цим молодим людям трошки більше за 30, і вони по-новому подивилися на творчість якраз цих тодішніх теж молодих. І вони дійсно пересвідчилися, що це був андеграунд, і ці художники якби працювали у підпіллі певному. А чому підпілля? Тому що вони не мали можливості показувати свої роботи. Книга вийшла завдяки обласній програмі підтримки місцевих авторів, на що бюджет передбачив 900 тисяч гривень. На цей рік 17 книжок ми видаємо до кінця року за ці 900 тисяч гривень. Презентація одна була зараз, друга. Ще до Дня Миколая ми презентуємо кілька книжок дитячих. Побачити книгу найближчим часом буде змога у бібліотеках краю.